масовані ракетні обстріли по всій Україні. Ракети сучасні, застарілі, високоточні і не дуже. Росія у відчаї, бо путінські війська розуміють, битву на суходолі вони програють. В такому конвенційному, звичайному бою у них не дуже виходить, і втрати набагато більші, ніж у будь-якої армії були за останні десятиліття. Тож дістають із загашників ракети. В арсеналі РФ їх кілька тисяч. Вони наносять або оперативно-тактичними ракетами, типу більш новішими «Іскандер» або «Калібр», які морського базування. А також з своїх стратегічних бомбардувальників ракети типу Х-22, Х-59. Проте значна частина арсеналу ще радянські розробки. На це вказують уламки з місць прильотів. Є чіпи, яких там, умовно кажучи, достатньо, скажімо, ще радянських часів і так далі. І саме через те вони, звичайно, в себе розказують, що це там високоточне озброєння, але ми бачимо, як їхнє високоточне озброєння долітає в дитячі садочки і в дитячі майданчики та багато іншого. Лише за цей тиждень Росія використала вже більше сотні ракет. Це і балістичні, і крилаті, і ракети малої дальності. Серед таких ракетний комплекс «Іскандер». Його основне призначення – знищення систем ППО і ПРО, а також об'єктів, які вони прикривають, на відстані до 500 кілометрів. Найбільш такими небезпечними рахується постанов на сьогодні – це балістичні ракети, тому що вони летять по траєкторії, по великому рахунку вони піднімаються на достатньо високу висоту, а потім зі всією швидкістю, по великому рахунку, під кутом 80-90 градусів падають по великому рахунку вниз. І такі ракети надзвичайно важко збивати, навіть якщо вони пошкоджуються, вони по великому рахунку все одно падають. «Іскандери» вважаються більш потужним озброєнням, ніж, наприклад, «Калібри». Потенційно можуть нести ядерні боєголовки. «Калібр» – це найсучасніша ракета, яка є в Росії. Працює за принципом літака, огинаючи рельєф місцевості. Може маневрувати. Летить низько, що дозволяє підлітати майже непоміченою. Б'є точково і детонує за долі секунди. Такою, зокрема, росіяни завдали удару по Києву та Львову у понеділок. Така загроза ще залишається, зокрема, і з напрямку Чорного моря. Ракети морського базування – це ракети типу «Калібр», це високоточна зброя з далекою дальністю, з великою дальністю ураження, яка може бути застосована по всій території України. І саме те, що вона високоточна, як правило, характеризує, що їх намагаються використати по об'єктах критичної інфраструктури, щоб було максимальне ураження. Окрім «Калібрів», окупанти застосовують і снаряд Х-101. Це стратегічна крилата ракета повітряного базування. Дальність запуску до 5000 кілометрів і може змінювати ціль навіть під час польоту. Точність влучання до 10 метрів. Її важко перехопити та збити ППО. Стріляє ворог із зенітно-ракетного комплексу С-300. Такими снарядами сьогодні рашисти атакували Миколаїв. Та запаси Росії обмежені, а для виготовлення ракет через санкції бракує комплектуючих. Задля економії Кремль тепер робить ставку на іранські дрони «Камікадзе», які влучанням з ефектом сірника запалюють об'єкт. Як правило, вони поцілюють в критичну інфраструктуру або в адмінбудівлі для того, щоб спричинити максимальний візуальний і психологічний ефект. Хоча наше ППО успішно збиває і шахідів, і ракети. 10 жовтня нашій обороні вдалося збити 43 ракети з 84 і 13 дронів. Саме тому наша зараз основна із задач, в тому числі на міжнародному рівні, це перемовини з нашими партнерами для того, щоб вони нам передавали все більше систем протиповітряної оборони, протизенітних комплексів і так далі, які будуть допомагати нам створювати безпечний простір над нашими містами. Тож наразі найдієвіший спосіб вижити – не нехтувати сигналами повітряної тривоги, щойно його почувши, йти до найближчого укриття. Це дасть шанс на порятунок під час ракетного обстрілу. Наприклад, такий випадок був у Запоріжжі, коли в одному з селищ внаслідок влучання ракети в приватний будинок відбулося часткове руйнування будинку і господарчих споруд, і люди перебували якраз в погребі. І завдяки тому, що вони були в погребі, як об'єкті укриття, скажімо так, їм вдалося врятувати. А ще тепер кожний власник смартфона може допомогти нашій ППО у виявленні та знешкодженні ворожих цілей у небі, ракет та дронів.
Достатньо відкрити застосунок ЄППО, вибрати тип цілі, направити смартфон у напрямку її руху і натиснути велику червону кнопку. Фахівці побачать позначку на мапі, отримавши тим самим доповнену радіолокаційну інформацію. Даніїл Снісер, Максим Чеблін, Валентин Беліч. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдиних новин.